знаєте, ми були минулого місяця, 13-го числа. Він нам пообіцяв, що він тебе. Я зрозумів, що ти не до вас. Але виходить так, що ми прийшли, а він спеціально взяв і поїхав. Ну, як виходить? Ні, ну прийшло, ну прийшло 15 чоловік. Прийшло 15 чоловік, які куди-то водили. А чого ви сюди приходите третій раз? По какой причине? А вы с нами не приходили? Я приходил первый раз, да. Я приходил, на второй раз я отказался. Приходи. Потому что вы даже не ставите в курс, чего вы, куда, на кого вы людей ведете. Вы понимаете? Вы пришли на Советскую площадь второй раз, все собрались и спросили, чего мы идем туда? Почему мы его снимаем? Какие личные к нему претензии? Что сказали? А, увидели нас? А, казачки. Нет, это не нужно, потому что много вопросов задают. Все, все построились по два, по три и пошли. Правильно? И мы остались там, оттуда ушли. Правильно? Вопрос, почему вы приходите сюда третий раз? А вы что, захисник Кислого? Скажите, пожалуйста. Нет, я не захисник Кислого. Вы захисник Кислого? Скажите, пожалуйста. Нет, я не хочу, чтобы одна партия была в нашем городе, нет, которая так, будет управлять всем полностью. До нас в кабинет зайшли вчора. Диверсант, якому 55 років. Спочатку говорив по-українськи, потім перейшов на російську. А ви тут починаєте далі, все протягуєте, далі ви війна. Війна вже в нас. Хлопці, конечно. Розумієте, я не стою ні за кого, я не знаю Кицулу. Я ще раз говорю, я не знаю Кицулу, але це треба закінчувати. І не треба, отут дехто там говорить, громада рішила. Громада, це ще не вся громада. Хлопці, я хочу... А ви згодні вивести громаду? Давайте зберемо. Ви згодні зібрати? Я ще раз говорю, я представник громадської організації. Ви згодні зібрати? Розумієте? Вирішайте працювати. Збирай, якщо. На сьогоднішній день Левченко підписав наказ про назначення Левченка на начальника служби СБУ Чернівецької області. Чому саме Кіцу? Якщо Левченко вже назначений на цю посаду, чому назад так сильно вирвете Кіцула? Ці люди, ці організації, які приходили з нами і кричали зняти його, зараз кричать, будемо толерантні, дамо йому працювати. Ви злочинні владі! Ганьба! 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 Коли? Знімали цю людину з посаду. Він добровільно сказав, що не буде триматися цього крісла. І зараз він приїжджає з Києва і говорить, що він порішав питання і сяде назад на це крісло, щоб знову очолити ту корупцію і знову очолити ту контрабанду на Чернівецькій області. За що наші хлопці помирали там в Києві? За що ми боролися і стояли на Майдані? Щоб там все зачала влада назад, сіла на крісла? Не